Господарство у селі Оженин на Острощині від Рівного – це 40 кілометрів. У неділю ввечері тут загорівся хлів. Коли пожежу рятувальники загасили, на горищі виявили два дитячих тіла. Зважаючи на те, що перекриття було дерев'яне, а також в самій господарчій будівлі знаходилося більше 3 тонн сіна сухого, відповідно, загорання було надзвичайно великим. Дітей врятувати було нереально. Скоріше всього, що до приїзду ще рятувальних підрозділів діти були мертвими. І зі слів бабусі, в день трагедії вона на декілька хвилин відлучилася до того, щоб відповісти на телефонний дзвінок. І вже після того її сусіди повідомили про те, що горить господарча будівля. Попередня причина пожежі і, скоріше всього, що вона буде остаточною – це дитячі пустощі з вогнем. Загиблі 7-річний Бора і 6-річна Діана – це двоюрідні брат та сестра. Діти бавились у господарстві бабусі та дідуся. Близько сюди журналістів просять не підходити. Пані Ірина – сестра власника обійстя. Вона єдина із родини, хто зміг поспілкуватись із пресою. Телефонують мені і кажуть, що вже знайшли, ну кого, чи дівчинку, чи хлопчика, не можна було впізнати. Їх лише потім розрізнили, бо хлопчик більший, трошки вищий був. Він для брата був сином, він не внуком був, він постійно його синочком своїм називав, синочок, синочок. Алла Дика – оженинська сільська голова. Вона теж була очевидицею пожежі. Люди відрами, хто чим міг, тим допомагав на той момент. Але на момент, коли я приїхала, не було ще впевненості, що сталася саме така велика трагедія із цими дітьми. А усі надіялися, що дітки просто, можливо, злякались. Я кажу, навіть той факт, що діти були готові, зібрані до школи, 100% одяг, все було придбане вже на момент вчорашнього дня. Свідчить про те, що родина насправді благополучна, насправді про дітей там піклувались. Поліція наразі за фактом події відкрила два кримінальних провадження. Навмисне вбивство, а друге – поводження з недотримання пожежної безпеки. Ну, за попередньою інформацією, бабуся їм повідомляла, що туди їм не бажано лізти, але діти є діти, як бачите, зробили своє. На сільраді в Оженині сьогодні приспустили державний прапор. Влада села прийняла рішення про оголошення триденної жалоби. Іван Марчук, новини ЮА Рівне.